Welcome. Merhaba asker. Sul! Nasılsınız? Sul! А ми абсолютно чесні, відкриті. Я не хочу співпадінь. І тому я не поїду в Саудівську Аравію. Ми зв'язались з НАТО. Дипломатичною цю, яку розпочав пан Трамп від імені Туреччини, підписує міністр Юсуф. Нашими партнерами в Саудівській Аравії. У мене хороші дуже відносини з його Royal Highness, так, з Мухаммедом. Ми тільки що зв'язались і домовились, що 10 березня я буду з офіційним візитом.